Сотни лет это была русская земля, русские ее обустраивали и проливали за нее кровь, пока в девяносто первом году ради власти кучка предателей и развалила великую империю. В городе действует комендантский час. Выходить на улицу можно только с 10 до 12 и только на своей улице. На руках обязательно носить белые повязки. На каждом доме должно быть написано по-русски, сколько там находится человек. Мы спасем эту страну. Выбора нет. Либо они, либо мы. А кто не согласен? Что ж... успокойтесь. Вы все нормальные. А это грязь. И мы здесь, чтобы очистить вас от этой грязи. Добрий день, я Олександра Кліціна, журналістка «Київпост». сьогодні з нами Олександр Щур, продюсер і сценарист художнього фільму Буча. Добрий день. Добрий день, розкажіть, будь ласка, про свій проект. Буча це ну такий драматичний сюжет. Наскільки події відповідатимуть реальним подіям, да, що відбулися? Давайте я трошки скажу, щоб раніше з чого все почалося. Річ у тому, коли у квітні стало відомо, що відбувалося в Бучі, Рпні, Ворзелі та всіх інших містах України, які були під російською окупацією, особисто мені стало зрозуміло, що про цю трагедію повинен дізнатись весь світ. І саме цю мету ми собі поставили. Ми хочемо показати людям у світі це, тому що вони так вони щось чули з новин, але загальної картини про всі жахи вони не бачать. І ми сподіваємося, що завдяки цьому вони люди будуть впливати на своїх політиків, щоб Україні надалі надавали військову економічну допомогу, щоб Захід, як це кажуть, не охолоджувався до України. Нам наш погляд це дуже важливо. І як бачите, зараз у нас звільняється ізюм, звільняється Балаклея, і там такі ж самі жахи. І ми розуміємо, що в всіх інших окупованих містах відбувається те ж саме. Нам треба звільнити всю Україну, а це довгий час, і нам потрібна будь-яка, в тому числі медійна допомога. Якщо зараз сказати про сам фільм, це основано на реальних подіях. А всі герої, які там українські, є, це справжні люди. А всі ці події дійсно мали місце. То і ми стараємо, намагаємося максимально при щоб хронологія співпадала з тією, яка вона була. Тобто, єдина, скажімо так, виключення, яке ми зробили, це росіяни. Ми не вважаємо, що нам потрібно називати якісь конкретні імена. Це такі образ зла, яке там було. Ну тут є також певний моральний аспект. Та, це жертви, які пережили трагедію. Чи ви узгоджували це з реальними людьми? Ну, дивіться, По перше, у нас основна історія. Ми розуміли, що не можна просто показувати жахи, які були. Треба якась дуже цікава історія. І така історія була знайдена. Це реальна людина, це Костянтин Гудаускас. Він латиський єврей, який мешкав у Казахстані, був політичним активістом. І за цього його переслідували. Він поїхав і отримав в Україні політичний притулок. І завдяки своєму казахському паспорту він міг проїжджати на окуповану територію і вивозити українців звідти. Росіяни його пропускали, тому що Казахстан дружня держава, на їх думку. І він виїжджав, він вивозив людей, він бачив всі жахи окупації, пограбування, вбивства. І він розповів цю цю історію мені. Я отримав від нього згоду на розповідь. Його історії я зустрічався з іншими людьми, яких він рятував. Наприклад, Ігор Дмитрійович Покла, це відомий композитор, автор мелодії сіла птаха, сотень інших відомих мелодій. Його врятували з Ворзеля. Він теж дав дозвіл. Інші люди, я теж, навіть ті, у яких родичі загинули, ми за всіми спілкувалися, отримували дозволи. І от, знаєте, всі родичі загиблих, всі, хто пережив окупацію, з ким ми спілкувалися, вони вважають, що цей фільм потрібен. Вони ще всі кажуть, ми хочемо, щоб у світі це побачили нашими очима. Якщо це планується як міжнародний проект, чи плануєте ви залучати міжнародних акторів якихось? Першу чергу ми хочемо залучати українських акторів і саме підтримати в тому числі українське кіно. Але якраз на головну роль з двох причин: по-перше, тому що це дуже складна роль, а по-друге, тому що він був іноземцем, дійсно іноземцем. Можливо, ми будемо шукати і європейського якогось дуже міцного актора. Але це все буде вже на кастингах, Ми плануємо їх починати в жовтні, і кастинги можуть тривати 2-3 місяці. Це така довга справа. Якщо б була змога обирати з будь-якого акторського складу, якого актора ви побрали на головну роль? Ну, на, на жаль, ми не можемо цього робити, але на мій погляд, багато крутих драматичних акторів могли це втілити у життя. Ну, наприклад, от Хав'єр Барден, є такий відомий актор. Він дуже класно грає драматичні ролі, і І він такий флегматичний. А наш до речі, наш головний герой, він флегматичний. Він всі емоції проявляє не яскраво, а якось носить в собі. І це дуже важко показати, але це треба вміти. Сюжет, то що ви розповіли, да нагадує трошки цей відомий фільм: Список Шиндлера. Наскільки ви плануєте? Такі драматичні якісь сцени, тому що от я бачила, що там дівчинка в червоному да мені е, на все життя в моєму серці, да, як це сталося? Наскільки з кіно буде драматичним? Наскільки воно буде так сприйматися? Це точно буде драма. Ми не збираємося навмисно показувати от всю жесть, яка там відбувалася, але якісь вбивства ми впевно ну, будемо показувати. Навіть от багато хто нас питав, у нас в тізері є показана сцена, коли. Розстрілюють українського чоловіка. Багато хто питав, чому ми показали це прямо в кадрі, а не залишили за кадром. Як часто роблять? І у нас є відповідь. По-перше, це ця подія дійсно мала місце. Це, це трапилось 4 березня в Бучі на площаді Агробутпостача. І там зібрали людей, чоловіку, жінок, і п'ять українських чоловіків поставили на коліни. І одного застрелили прямо прилюдно. І ми тоді, як ну, сценарист, режисер, ми ми, ми розуміли, що в російський військовий, він це зробив на очах дітей, людей він хотів, щоб це побачили, от, показати свою власть, силу. І ми от, хочемо, щоб глядачі відчули те саме, що відчували люди на тій площі. Тому саме, наприклад, у цьому моменті ми це залишили у багатьох. У нас є, наприклад, моменти, де є вбивство. Ми їх не показуємо навпаки. Тобто це залишається за кадром, тому що не є нашою ціллю. Травмувати великою кількістю цього, ну, якщо ви наводили приклад того ж списка Шенліра, там є дуже багато прямих вбивств, де це прям прям показують, але є багато того, що залишили за кадром. Це треба це праця режисера, і ну це будемо ще багато думати, як це найкращим чином зробити, да щоб не перейти ту межу, коли це буде відразу. Розкажіть, будь ласка, про поганців, тобто хто їх буде грати? Хто буде грати росіян? Як це буде показано? Тому що ну, взагалі, такі негативні герої вони привертають увагу і є мені здається таким ключовим моментом. Є такий нюанс. Наприклад, ми коли шукали актора на роль головного злодію чистка. Частина українських акторів відмовилась грати, ну саме тому, що вони сказали, я не можу просто вот психологічно таку вот гідоту грати. Ну і я розумію цих людей. Багато хто намагався по перше, вони розуміють, заради чого робить. А по-друге, ну роль поганці вона завжди творча, саме в творчому сенсі цікавіше, тому що її важче грати. Творчі люди люб, ну, полюбляють виклики. І от, наприклад, наш виконавець головного антагоніста це називається В'ячеслав Довженко, дуже гарний актор. І він до речі грав в кіборгах українського військового. А зараз згодився на ту роль, Ну він саме хоче проробити. Він хоче не просто показати його, а показати його падіння цього героя, тось .е. пронести якусь історію. Тось він. Бачити у цьому творчу задачу. А такий важливий нюанс, а, коли прописувала цього героя, ми не хотіли, щоб росіяни були такою, щоб це був пропагандистський фільм. Вони якісь такими карикатурними злодіями були. А, це неправильно. У них є хвора. Але якась своя логіка, вона така імперська, вони радять за імперію. Вони дійсно вірять, що ніякої України не існує, що нам всім промили мізки. Я дуже багато вивчав це. Я вичитував їх всі телеграм-канали, ці гірки на стрілкових їх мотивацію. Частково ті слова, які каже антигерой на Настій, це частково правда, яку він сказав на площі, де це є в матеріалах Карних Справ. А частково це я написав їхню мотивацію, от що вони гадають, і це такий. Жахливий і одночасно смішний факт. Нам в YouTube під коментарі прийшли там імперці Росіяни. І вони почали писати, що а все правильно, мужик каже, а он молодець. А якщо б всі такі сильні були, як він, ми б не програли. І це ми з одного боку розуміємо, який жах, що вони так вважають, а з іншого боку, ми розуміємо, що ми правильно спіймали їх думки, те, що вони думають насправді. Так, да, дуже цікаво мені буде подивитися. А як сталося, що ви зайнялись цим проектом? Ну наскільки я знаю, у вас більше досвід був в комедійному жанрі, правильно? Так, я 14 років працював в му кварталі. Там і TV-шоу, і знімав. Писав був я. Він я ти він вона повнометражний фільм комедія. Але я писав не тільки це, я писав і драмеді. Драмеді – це серіали з елементами драми і комедії. Ну і на, найголовніше, що це не єдиний прикладок. Дуже часто, коли у світі комедійні сценарісти потім становиться драматичними. Ну, дуже яскравий приклад. Крейг Мейзін це сценаріст, дуже страшне кіно. Це така брутальна комедія. Там перший частини, якісь третій. А потім він написав сценарій, став продюсером фільму серіалу Чорнобиль на HBO, який бачили, у кого всі бачили, якого всі захваті. Це крута драма. Можна таке братися, коли в тебе є досвід, і коли в тебе це відповідає твоєму ставленню усередині. А це мені. Дуже торкає, тому що я це ну, я дуже емпатична людина, я дуже співчував всім загиблим, а пропускаю все через себе. Це для мене, як для творчої людини, терапія, коли я працюю над таким проєктом. Тобто я дійсно хочу донести, вилікуватись таким ну, чином. Ну, ви там десь поряд і жили, так? Да? Я ж мешкав у Вишгороді з дружиною. У мене дружина була на восьмому місяці вагітності. І прямо 24-го прямо над нашим будинком поруч пролітали гелікоптери, які йшли на Гостомель. Потім російські літаки. Ми виїжджали там на, через оболоні кризко, коли там БТР проривався. Тобто ми я все це бачив на власні вічі. Потім я займався волонтерською діяльністю, тобто, приїжджав на фронт, бачив, що відбувається. І коли я почав вивчати цю тему, Бучерпіня, я приїжджав, приїжджав туди я спілкувався з. Головним героєм я спілкувався з людьми, які він врятував. були на місцях, було на місцях, де загинули люди. Коли я ще приїжджав туди, тоді ще не було прибрано, Тоді ще стояли прямо автівка, де було згорівши українці, які намагалися втікти, яких розстріляли. Тобто ще були такі речі. Тому це ну, мене особисто дуже трогає. Це я не сторонній якийсь наглядач за цим. А ви будете знімати саме в Бучі, так? Да? Дивиться з приводу цього. Ну було, скажімо так, деяке занепокоєння. Нам навіть це ставили провину, що ми будемо знімати на налікаємо людей. Я хотів би розвіяти ці міфи. По-перше, коли ми кажемо ми, а, знімати бучу, в бучі, це не значить, що це будуть бойові сцени. У нас драма. У нас не війську не рятувати рядового райна, де постріл нам от закидувало вас, по Бучі будуть їздити стріляти танку. У нас сценарію немає жодного танку взагалі, тому що у нас драма. Нам дозволили знімати. Наприклад, Ігор Поклад, композитор, дозволив знімати в себе в будинку, тому що там був штаб росіян. По-перше, ми їх будемо знімати максимально коректно. Наприклад, наш Тізер, коли ми знімали, ми знімали рано зранку. По-друге, у нас була огороджена площа. І навіть той постріл, який всі бачать в кадрі, ми... не було ні звуку, ні огня. Це ми все додавали на постпродакшн. Ми навіть щоб не лякати людей, не робили постріл. Ми просто це нарисували, і звук підклали. І саме тому ми будемо дивитися, Якісь сцени, які не травмують, ми знімемо там, а якісь немає ніякої проблеми поїхати в будь-яке містечко, чи, приватний сектор, під Вінницю, там, Чернівцями, Львовом, і зняти там. Ну, ваш проєкт політично важливий для нашої держави. Я б на вашому місці відчувала велику відповідальність. І... Я бачу, що є, мабуть, певний тиск від суспільства, теж да, тобто є певна критика, не критика. Як взагалі відбулася прем'єра цього Тізера да фільму, і як люди реагували? Чи головне, чи сподобалась ну ваша робота, чи сподобалась безпосередньо людям, з якими ви працювали жертвам? Да, які, про яких розповідає цей фільм? Да, ви праві що є деякі побоювання з приводу цього фільму? Наприклад, на прем'єрі у нас було 200 запрошених зал на 200 людей. Там частково журналісти, актори, там режисери, продюсери, Але, але близько 80 людей. Це були ті люди з Бучі, Ворзеля, Ірпіня, які. Пережили цю їм ем всім сподобалось. Вони всі вважають, що треба, щоб такі фільм. Ну сподобалося, я беру. Звісно, їм жахливо всім. Вони сподобалися в якому сенсі, що вони вважають, що через таке треба це доносити до людей. Ем, я розумію, що знайдуться завжди люди, яким це не сподобалося. Зараз всі знаходяться у стресі, і багато хто багато хто вважає ні, взагалі не треба знімати багато хто вважає, ні треба знімати тільки документальне кіно. Багато хто треба знімати, але через 5 років. Це все дуже круто, тому що у нас демократична країна, це тільки в Росії. Вони кажуть, не можна знімати і все, і нікого не цікавить. Ну, до речі, я вважаю це нашим особистим досягненим. Про наш фільм вже написала Скабєєва. Вона написала, що це жахливий фільм, що його це все брехня і все це не можна показувати. А і що це спонсорує, спонсорує київський режим, Арнольд Шварценеггер. Щось на кшталт такого вона написала. Ну, взагалі, це гарна реклама. Так, так. Ну я, я, я так і сказав: якщо це не сподобалось Кабєєве, значить ми. Робимо гарну справу. Мені здається, так цей фільм дуже важливий. Важливо його зняти. Хотіла спитати, чи якось допомагає, підтримує держава. Як цей проект фінансується? Проект фінансується коштом част приватних інвесторів. Наприклад, на сам Тізер ми знайшли заінтересували американських інвесторів. Вони виділили гроші на зйомки тізеру. Частково там вклав свої гроші. Зараз ми займаємося пошуком інвестицій. Наша мета. Знайти інвестиції або меценатські гроші саме на заході. Поясню, чому тому, що ми не хочемо брати гроші в українській державі це 100%. і навіть українських там пересічних громадян, тому що ми вважаємо, що зараз у нас скрутний стан, всі гроші потрібні на зсу або на допомогу тим, хто постраждав. Тому ми будемо шукати в інших місцях. І нам тому дуже важливий розголос. По перше, інформаційний, щоб на заході це почули. Там якісь меценати, інвестори, тому що ми, ми можемо звучати як гроші, що фільм зняти за підтримки когось, хтось може вкласти гроші. Ми потім, коли фільм готовий, ми його показуємо на фестивалях. Ми і веземо на кіноринок, Ми продаємо ми повертаємо гроші інвестору, які він вклав. Тобто, можливо, багато варіантів, тому і ми плануємо робити у жовтні. Тур по Європі саме для розповідати про фільм, збирати гроші, щоб його зробити, тому що гроші це дуже важливі, тому що якщо маленькі гроші не вийде з якісний фільм, навіть тому що ти просто не зможеш зібрати нормальну техніку і будь-яка команда, навіть багато хто у нас працює безкоштовно зараз, тому що хоче допомогти, але вже війна йде півроку, всім треба їсти, всім треба допомогти, тобто треба щоб кінобізнес працював. В принципі, мені здається, такий сюжет буде цікавий навіть таким операторам і сервісам, як Netflix і інші, як ви вважаєте? Ну, це, це знаєте, це була мрія, але це ну, ми реалістично бачимо. Це, це такі сервіси, вони тільки коли буде готовий продукт і коли його побачать, якісь впливовий, авторитетний для них, або продюсер, або кінокритики рекомендує. Тільки тоді вони подивляться. Тому що насправді, ну, якщо брати якісь серіали, які купив Netflix, це або він сам спродюсував, вклав гроші в якісь дуже відомих режисерів або актерів, або ці серіали, або фільми стали хітами у власних країнах і тільки тоді їх купили. Це як, от, наприклад, ну, там, Слуга народу, якщо український приклад, там корейський, як цей про і, Кальмара, да. yeah. він спочатку став хітом в Кореї, а потім його купив. Тому це тільки такий шлях. Або є ще інший шлях, якщо у нас вийде класний фільм, а ми будемо все робити для того, щоб він таким став. Ми тоді його будемо показувати на фестивалях. І чим на більшому кількості і якісніших фестивалях ми його покажемо, чи отримаємо якісь нагороди, тим більше буде вирогідність, що цей фільм захочуть показати крупні платформи. Ну так, це важливо. Ну, ви знаєте, вже цей тізер в нас точно став хітом і вже Скабєєва його навіть рекламує. Я думаю, що у вас все вийде. Бажаю вам ну, удачі. Ми, ми віримо в це. Дуже дякую за побажання. Дякую за інтерв'ю. На все добре.